всій малечі, цьомки, добрий вечір! Добрий вечір від Левка Дурка Еліти усій великій родині, яка сидить за великим родинним столом, п'є чай, або сидить на великому дивані одною великою родиною, дружньою. Так, посередині тато, татуся, тато, господар, мамуська і багато-багато дітей. І багато-багато дітей. Ой, ти знаєш, Левчику, я ось щойно згадала українську народну казку. Якраз про батька, мудрого батька, який давав поради своїм дітям і який знайшов вихід із складного становища. Мені дуже подобається ця українська народна казка, бо вона є повчальною. От дивися, жив собі чоловік і жінка. Мали вони велике-велике господарство, багато землі, багато корів, і вони за тим всім вміли гарно доглядати, і вміли вести то господарство. І народилося в них 13 дітей, 7 синів і 6 доньок. Називається багатодітна сім'я. Ну так, колись так було, колись дуже було багато братиків і сестричок. О, дружня була родина, мабуть. Всім було весело і за столом, і в садочку. І всі допомагали татові, правда? Так, допомагали, бо батько намагався їх чогось навчити. Але не зовсім було дружня. Ну, можливо, на початках так. А коли діти почали підростати, вони почали розуміти, що батьківський спадок перебаде не зразу всім. А оце все багатство, що було? Господарство, так. І вони почали між собою сваритися. Ой, це моє? Віддай мені, а це моє, так вони чи як? Ну так, вони з собою сперечалися, сварилися, а батько тако почухав голову і зрозумів, щось треба з цим робити. Ой, щось треба, батько, це голова? Треба вибрати одного доброго, мудрого, який би міг тим всім господарством добре правити і не ображати своїх братів і сестер. І він так став і каже: діточки, підійдіть до мене. Вони всі підійшли до тата і кажуть: слухаємо тату. А тато каже: я вас навчив життю, я вас навчив працювати, і зараз я вас від себе відпускаю. Ви маєте паспорт, маєте документ, ви можете йти на всі 4 сторони. Так, і ви повинні за рік зібратися тут і принести мені подарунок. І хто мені принесе найцінніший подарунок, тому я й передам все в спадок. Ой, це трошки страшно від рідної хати відриватися, але вони зрозуміли, що тільки так зможуть добути собі якесь багатство від татуся, так? Так, пройшов рік. Так, всі діти повернулися до рідного дому, і кожен в руках щось тримав. Один син приніс східний килим. Другий синочок приніс солодкий мід. Донечка принесла кусочок золота. І батько так дивився всім в руки. Чекай, перепрошую, так. А що, на джипі ніхто не приїхав? Ні, ще тоді не їздили на джипі. А, це старовинна так, казочка. Так, тоді хіба на конях їздили, зрозумів. Це ж українська народна казка. Значить, принесли потрошечку усього. Так, всі щось принесли, а батько шукав 13 дітей і ніяк не міг знайти. І аж там, далеко в кутику, він побачив, що стоїть син Іванко, наймолодший. Іванко. І в руках тримає білу паляницю. Чекай, що ти тут розповідаєш нам? Один приніс золото, так? Другий, що, коня? Так, третій, так, найцінніші скарби. Найцінніше. Кожен так вважав, що це найцінніший скарб. А Іванко приніс кавалок поляниці? Так, не кавалок, а цілу білу пахнючу паляницю. І що тато на це сказав? І тато підійшов до Іванка і сказав: я просив, щоб ви мені, діточки, принесли найцінніший скарб. А найцінніший скарб – це хліб, який ти виростив своїми руками, своєю працею. То Іванко сам засіяв поле, зібрав? Сам засіяв, сам виростив, сам зібрав. І саме основне, що Іванко зрозумів батьківську науку. Так. Що найцінніший скарб не те, що блистить золоте, так, не те, що ти десь там поїхав і привіз, а щось таке рідне, добре.
І татусю сказав: ну що ж, діти, ви всі молодці, принесли мені подарунки чудові, я вас всіх дуже люблю, але я хочу передати господарство в руки Іванка, тому що він справжній господар і... Уже він як... зуміє і вберегти господарство, і зуміє його правильно поділити між братами і сестрами. Так, ну а ви вже собі там порішайте, що кому перепаде. Це дуже повчальна історія, справді. Бачиш, найважливіший скарб – це добре серце і працьовиті руки. Працьовиті а руки. В наших чарівних цьомок – працьовиті крильця. Бо вони вже тут лопочуть, і кажуть, ну вони крильцями лопочуть, і кажуть: «Еліто, перестань лопотіти язиком, тому що ми вже принесли гостя». Читаємо заклинання? Читаємо. Летіть, сьомки, поспішайте, і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі, увага! Кого ми бачимо? Козака бачимо! Привіт, дай здоров! О, так легенько. Але якою можеш сильно дати здорову? А ну давай мені так сильно. Між сильно давати? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, як тебе звати? Захар. Захар! Вон чому Захар. Такий сильний, як Захар Беркут. Захар Беркут. Знаємо такого легендарного героя. Слухай, ну, Захарку, давай будемо знайомитися. Мене звати Аеліта. Цього хлопчика звати Левко Дурко, і ти потрапив на передачу на добрані цьомки. Тебе до нас принайшли цьомочки. Захарку, слухай, ну Левко каже, що ти такий сильний. А чому ти такий сильний? От що треба їсти, щоб бути сильним? Що ти їш? Що ти любиш їсти? Згадай, так, ану згадуй, давай. Що ти любиш їсти? Вареники. Вареники! Треба їсти вареники, щоб бути сильним. А вареники з повітрям чи всередині щось має бути? Ні, та вареники не з повітрям мають бути. А ще мають бути вареники всередині? Що там мама ставить? Сир, бульбу? Сиру. Сиром і сиром пироги. Чи чула, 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 чи чула, чула ти? О, ну, а слухай, а мама, коли ліпить вареники, вона співає? Чи ні? Чи так мовчки робить варенички? Як? От як? Мама трохи співає, коли робить вареники? Ні. Ні? А що так сумно? А тато що, щось робить в хаті? От що тато в хаті робить? Ану розказуй. Розказуй, раз ми все будемо знати. Тато щось ремонтує? Ремонтує. А їсти готує? І сослики. Сослики! Клас! Шашлики тато готує? Шашлики? А, то такий патичок металічний, а на нього так м'ясо натикається, так? Так. І на вогень, а ну розказуй, і як то крутиться, що то робиться? Показуй, як то він шашлики. Такого крутить м'ясо. А хто напихає шашлики на шомпур? Мама чи тато? Тату. Чи все тато робить? І тато і м'ясо ріже, все тато сам робить. Як тата звати? Іван. Іван, ой, тато Іван. Тато Іван зробив шашлик, іде до столу і співає: «Аса се вукси рунес, ца гага рунес», і дає шашлик. Аса! Так, ну класно. Класно, то слухай, коли тато вміє щось готувати. А на шашлики часто їздите? Не часто. Не часто, а як? Не часто, бо шашлик тато не часто може робити. Тато на роботу ходить, правда, зайнятий? Так. А ти ходиш в садочок чи ні? Ні. Ні, а в тебе якийсь друг є? Максимко. Максимко? Він старший від тебе чи молодший? Трохи. Що, трохи старший чи трохи молодший? Трохи молодший. Трохи молодший. А скільки йому років? От тобі скільки? 3-4, як на пальцях показую. Скільки тобі? 5. О, то трохи молодці, то скільки то йому? Йому 4,5? Ну, передавай Максимку вітання. Махаємо руцею. А, так, твій Максимчик дивиться на тебе. Захарку, а в тебе є якась улюблена іграшка? Є. Яка? Масинка. Масинка? Маленька, велика? Маленька. Маленька. А ще є якісь іграшки в тебе? Так. Яка? Морський бій. Морський бій? А ти сам граєш чи з кимось сідаєш грати? З Вікторією. А Вікторія це хто? Сестра. Сестричка старша, так? А добра сестричка в тебе не свариться? Ні. Ну, бачиш, яка тебе гарна сестричка Вікторія. Ану цьомки передавай такі повітряні. Вмієш повітряні цьомки такі?
Передавай сестриці повітряні цьомки. О, молодець, Захарку. Захарку, ну але подивися, тебе до нас принесли наші цьомки. Для того, щоб ти міг щось розказати нашим глядачам. О, що би ти міг нам розказати? Може, віршик який знаєш? Знаю. О, давай тоді розказуй. Ну, давай, про що чекають. Чи про кого віршик? Святого Миколая. Давай, розповідай. Все затихло на двулі, сяють зорі у гулі, цікають, виглядають, Святого Миколая ніде не видно, може він в небі заблудився. Клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Так, клопотів Святого Миколайчика багато, він заходить в кожну хату. Великий мішок. Але для чого заходить Миколайчик в хату? Щоб дарунки давати. Щоб дарунки давати. А тобі дарунки цього року приніс Миколайчик? Так. Багато? А що ти приніс? Ану, давай розповідай. Дзипа. Дзипа! Ха! Класно тобі! Ти тепер маєш маленьку машинку і маєш джипа? Угу. А який той джип за великий? Ну, покажи мені. Кіт-кіт-кіт-кіт. А, ну то трохи є такого джипа. Ти, напевно, був дуже чемний, що тобі джипа, так? Ти чемний хлопчик? Мама як каже? Мама тобі каже, ти чемний чи кажеш, що ти не чемний? Як мама каже? Трохи чемний. Трохи темний, трохи темний, трохи не темний. Трохи отакий чемний, а джип великий. Захарко, а скажи мені, будь ласка, от чемні діти перед сном що мають зробити? От ти йдеш спати. Ти, але перед тим, як іти спати, що ти робиш? Що ти зразу такого прийшов в чоботах, мештах, ліг і заснув? Ні. А що ти робиш? Миюсь. Миєшся? Переодягаєшся? Так. А ще що робиш? Чисти зуби. Мити сонечко, зуби чистить. А ще що? Сплю. І сплю, правильно, і сплю. Чищу зуби і сплю. Передіваюся і сплю. Слухай, моє сонечко. Дивися, ми зараз тебе віднесемо додому. Але тобі щось треба побажати діточкам, бо вони йдуть спати. Що би ти їм побажав? Спати. Спати! Молодець, Захарку! Захарку побажав спати! Слухай, ти знаєш, як телепат, спати! Все всі діти сплять. От я вже бачу, вже всі захотіли спати. І щоб приснилися мультики і трошки морський бій гра, так? Та, і джипи. І нехай джипи, і вам джипи, нехай присняться. Джипи, мультики, та. Морський бій. Ну що, Захарко, будемо летіти додому. Ми зараз читаємо заклинання і відправляємо тебе. Давай мені 5. А, і Левку віддай, щоб так, він чекай, знав. Мене, ну, давай так легонько. Левку він знов перепало. Як же я буду спати, тепер мене буде пекти. Ну що ж, ми читаємо заклинання. Дякуємо. Було приємно, і гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой. Що тобі скажу, Левчику, знаєш, на 5 рочків такий дуже кремезний хлопчик, такий несенький. Я то відчув дуже добре, він мене рука майже не відвалилася. Це тому, що він любить їсти вареники з сиром. І ти знаєш, він такий мовчазний, такий поважний, такий врівноважний, як справжній Захар Беркут. Ой, мої хлопчики, дівчатка. Бачу і чую, що ви вже хочете спатеньки, ви вже позіхаєте, бо я вже сама дуже втомлена. Але завтра буде новий день і завтра ми з вами обов'язково зустрінемося. Вмикайте телевізор о 20:40. Левко друкує еліти, передачі на добрані сьомки будуть з нетерпінням на вас чекати. І не тільки їжте вареники, а ще й пишіть нам листи із своїми відгуками. Чекаємо! Чекаємо і любимо вас. Левко друкує еліта всім хлопчикам, дівчаткам говорять цьомки на добраніч! Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч. На добраніч.